Всім привіт! Ви на каналі Домашній запас. Сьогодні приготую смачні курячі м'ясні чіпси, замариновані в квасі з додаванням інших цікавих приправ. Це рецепт швидкого приготування, цікавий і доступний багатьом. Сходив до магазину і купив 1 кілограм курячої грудки. Час – 10 година ранку. Насамперед видалю з м'яса весь зайвий жир і великі жилки. Нарізаю на слайси товщиною 3 мм. Для цього притискаю курячу грудку рукою і відрізаю шар за шаром гострим ножем. Я використовую філейний ніж. Так роблю з усім м'ясом. Для кращого нарізання філе можна підморозити, але такий спосіб підходить, коли м'ясо буде маринуватися тривалий час, а я хочу приготувати м'ясні чіпси вже к вечері. Далі, щоб м'ясо швидко промаринувалося, використовую м'ясний тендерайзер, в якому 48 сталевих голок. Він коштує недорого і доступний на багатьох інтернет-майданчиках. М'ясні слайси пробиваю наскрізь для кращого проникнення маринаду. Готую спеції. 1 грам чорного меленого перцю. До нього додаю 1 грам копченого чорного меленого перцю. Разом 2 грами. 8 грамів копченої паприки. 4 грами сухого часнику. 1 грам коріандру. 7 грамів нітритної і 7 звичайної кухонної солі. Разом 14 грамів. Перець чилі – пів грама. Використовуйте, якщо хочете додати пікантності. У підсумку вийшов ось такий набір спецій. У маринаді буду використовувати 90 мл квасу. У квас додаю чайну ложку з гіркою меду. Добре перемішую, щоб мед повністю розчинився. Перемішую між собою всі спеції. Додаю квас з медом. Отриманий маринад додаю до м'яса і добре перемішую. Залишаю маринуватися на 1 годину при кімнатній температурі. У холодильник не ставлю. Через годину викладаю м'ясо на решітки так, щоб між шматочками залишався просвіт. У мене вийшло 4 решітки. Можна готувати в дегідраторі або в духовці на режимі конвекції з відкритими дверцятами, але важливо дотримуватися правильних температурних режимів. Я буду готувати в дегідраторі. Час – 11 година 40 хвилин. Перший етап – виставляю температуру 50 градусів, час – 3 години. Натискаю «Старт». За цей час м'ясо і сам дегідратор прогріються, а нітритна сіль виконає свою функцію. Другий етап – 60 градусів на 2,5 години. Це дозволить прогріти дегідратор ще більше перед останнім етапом і прискорить приготування м'яса. Останній етап дуже важливий, оскільки саме після нього м'ясо вважається готовим. Ставлю 70 градусів на 2,5 години. Але в підсумку вже через 1,5 години м'ясо було готове. Важлива умова для цього етапу – заздалегідь прогрітий дегідратор, що й було зроблено. Джерки готові. Час – 18 годин 40 хвилин. Їх так любить кішка, що довелося ділитися. Дуже серйозний конкурент. Слава Богу, не п'є пінний напій. Джерки вийшли дуже смачними і з гостринкою. Я такі люблю. Якщо готуєте для дітей, то червоний мелений перець виключіть з рецепту. Разом з урахуванням маринування м'яса у мене пішло на приготування курячих м'ясних чіпсів 8 годин 40 хвилин. Для отримання такого результату потрібно обробити м'ясо тендерайзером, щоб прискорити процес маринування.
Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, що б ви додали в рецепт, що я робив неправильно, підписуйтеся на канал. Всім добра і миру!